Надійний водій, класний водій, я офлайн. Наліпки із такими написами знаходять тернопільські водії під дверниками своїх автомобілів. Соціальну акцію «Керуй» розпочали тернопільські патрульні на вулицях міста 30 січня. Так збиратимуть історії хороших водіїв, щоб показати приклад безпечного кермування. Ми хочемо показати, що дотримуватись правил дорожнього руху – це є доволі модно, адже ріст ДТП на дорогах і багато людей травмуються. Здавалось би, такі невинні правопорушення, як перехід в невстановленому місці чи проїзд на заборонений сигнал світлофора, коли немає поруч пішоходів, вони призводять до летальних випадків. Просимо водіїв бути уважними і ці наліпки, які отримали водії, ми просимо опублікувати з хештегом на своїх сторінках у соцмережах з хештегом «Керуй», показуючи приклад іншим водіям, що вони дотримуються правил дорожнього руху. Водії у центрі Тернополя позитивно сприймали знахідки на своїх автомобілях. Вони дякували за інформацію та обіцяли розмістити фото з наліпками у соцмережах. Ми роздаємо водіям наклейки, спілкуємося з ними, запитуємо, чи вони дійсно дотримуються правил дорожнього руху, чи надалі будуть дотримуватися. Водії обіцяють дотримуватися правил дорожнього руху, реагують на нас позитивно. Якщо водіїв немає, ми можемо залишаємо на вікні отаку наліпочку, яку вони можуть собі в подальшому наклеїти на транспортний засіб. Дана акція, я вважаю, що буде корисною, оскільки ми нагадуємо водіям, що потрібно обов'язково дотримуватись правил дорожнього руху, адже акція «Керуй» – це водій дотримується правил дорожнього руху, вберігає своє життя, життя пасажира, з яким він їде, і також життя інших людей, які є також учасниками дорожнього руху. Акцію «Керуй» проводять у різних містах України. До неї залучають також публічних осіб, аби розповсюдити ідею заходу серед більшої кількості українців.